Вітаю, відкритий, продовжую свою роботу. Як завжди, оці порі новини. Для вас працюють Марія Требушенко та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події п'ятниці далі у випуску. Україна перетнула позначку в 9 тисяч коронавірусних хворих за попередню добу. Це вперше з квітня, кажуть у МОЗ. І хвороба продовжує стрімко ширитися. Найбільшу кількість підтверджених випадків зареєстрували у Харківській, Львівській, Одеській та Донецькій областях. Несприятлива ситуація з поширенням коронавірусу і на Дніпропетровщині. У нашому регіоні майже 900 нових недужих. Це вдвічі більше, ніж за попередню добу, говорять в обласному департаменті охорони здоров'я. Дніпро, Першотравенськ, Кривий Ріг, Нікополь та Марганець. У стаціонарах практично 1000 хворих. Завантаженість ковідних ліжок – 30%. Це один з показників, через який область потрапила до помаранчевої зони карантину. Кількість людей серед госпіталізованих – це дуже важливо. 92-93% – це люди невакциновані. Тобто ми вже бачимо реально, що COVID-19 – це хвороба, це пандемія невакцинованих людей. Якщо на початку вересня ми реєстрували там до 200 випадків, то, як бачимо, згідно статистичних даних, то вже це близько 900 випадків за добу. І динаміка зберігається зростання. Також зросла і тижнева захворюваність майже на 90%. Наразі Дніпропетровщина подолала позначку в мільйон щеплених – це 30% від загальної кількості. Але щоб мати колективний імунітет, кажуть експерти, вакцинуватися мають 70-80% жителів області. Натомість Португалія з 1 жовтня скасовує майже всі карантинні обмеження. Можна відвідувати ресторани та культурні заклади, заявив прем'єр-міністр Антоніо Коста, пише видання Ретер. Серед небагатьох правил, які залишаються – маски у громадському транспорті, на масштабних заходах, у лікарнях, ТРЦ та гіпермаркетах. Португалія вакцинувала понад 8,5 мільйонів людей – це більш ніж 80% населення. Тому дозволено працювати знов нічним клубам і барам. Однак клієнтам треба пред'явити цифровий сертифікат про щеплення або негативний ПЛР-тест. Натомість ці документи не обов'язкові в готелях і спортзалах, але все одно потрібні для авіаперевезень, морських подорожей, великих культурних та спортивних заходів. Не витримав шаленої уваги. На іменини Дніпра містянам подарували новий сквер на проспекті Слобожанському. І вже наступного дня на зону відпочинку без сліз неможливо було дивитися. Поламані гойдалки, витоптаний газон, загальна сума збитків – понад мільйон гривень. Підрядник обіцяє, зіпсоване відновить власним коштом. Обірвані ланцюги, причому ланцюги обірвані практично на всіх малих формах. Також було зіпсовано дві сходинки, які не предназначені для мешканців, вагою понад 70 кілограм. Ми бачимо усюди, практично по всій площині парку Чергова, зіпсований газон. Також були зіпсовані качелі, які вже полагоджені. К сожалению, наші люди не всі так как бы хорошо воспринимають вот эту вот красоту, то, що делается для людей, для них же самих. Вот очень много вандализма, вот ломают качели, ломают, ну, разные там приспособления. Свастика, реклама наркотиків та матюча. Щодня комунальники Дніпра змушені прибирати хуліганські графіті. На це місто щорічно витрачає понад 100 тисяч гривень. Ліквідують розмальовки вандалів за допомогою піскоструя. Таке очищення ефективне на металі чи граніті, кажуть комунальники. Написи зникають, а поверхні не псуються. Найлюбленіша локація дніпровських вандалів-малювальників – Січеславська набережна. До конца следующей недели мы пройдемся полностью набережную от кольца и до гостиницы «Парус». Полностью очистим все столбы, все вандальные надписи поубираем.
Найбільше у Дніпрі ЦНАП у форматі прозорого офісу. Триває масштабна реконструкція колишньої будівлі індустріального райвиконкому. Від старого приміщення там залишились лише стіни, кажуть ремонтники. Уже позаду демонтажні роботи, тепер у розпалі ремонтні. Вже поштукатурили стіни, виконали стяжку підлоги. Нині прокладають електрокомунікації та встановлюють вікна. Бачила майбутні ЦНАПи наша знімальна група. Отримати паспорт, ідентифікаційний код, свідоцтво про народження дитини чи оформити пенсію. На Слобожанському проспекті 8 невдовзі запрацює новий ЦНАП у форматі прозорого офісу. Там дніпряни зможуть отримати до 300 послуг – від адміністративних до соціальних. Мешканець міста Дніпра прийде в одну будівлю і зможе отримати і адміністративні послуги, і послуги соціального характеру, і послуги пенсійні. Буде відсутня необхідність бігати, здійснювати реєстрацію місця проживання в одному місці, в іншому місці отримати там якусь допомогу соціальну, а в іншому місці зареєструвати своє майно. Він може це все зробити в один день. У ЦНАПі адміністратори прийматимуть людей на перших двох поверхах замість окремих кімнат open space, а на третьому та четвертому поверхах оброблятимуть документи. Тут у нас буде два великі open space. В одному відділенні ми будемо приймати населення з питань призначення державних допомог, компенсаційних виплат, а також субсидій. В іншому у нас будуть надаватися пільги та соціальні гарантії. Мережа ЦНАПів на Дніпропетровщині найбільша в Україні. Їх в нашому регіоні 80. З початку року ми відкрили 23 ЦНАПи. Нещодавно ми були майже в найвіддаленішій точці нашої області, це Маломіхайлівка, і там ми відкрили черговий ЦНАП, і нам залишилося до кінця року відкрити ще 6 ЦНАПів, і ми дуже чекаємо ці події для того, щоб також бути першими в Україні. Дніпряни з нетерпінням чекають на відкриття нового центру надання адмінпослуг. Сталкивались з великими трудностями, особливо, коли паспорт отримали, це було неймовірно. Це було дуже важко. И паспортный стол еще был далеко у нас, возле на Клочко, там мы ездили. Особенно, когда внучку я оформляла на паспорт, это было. И долго ждали. А тут будет прекрасно. Наразі у Дніпрі працюють два ЦНАПи – на правому та лівому березі Дніпра. ЦНАП на Слобожанському буде найбільшим у місті. Його площа – понад 3 тисячі квадратних метрів. Центр планують відкрити у 2022 році. Марія Требушенко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Нові меблі у дитсадках, термомодернізовані фасади у школах. У Невотрудівській територіальній громаді інфраструктурні проєкти реалізують у закладах освіти. І викладачі, і діти кажуть, такі трансформації вперше за роки незалежності України. Перетворення бачила наша Анастасія Вільхова. Осінь, осінь вже прийшла. Йдуть дощі, нема тепла. Про яку пророку я тільки що розказала? Ось за такими новенькими партами наразі тепер готуються до школи вихованці дитсадка «Сонечко» в Ниві Трудовій. Старі столи, яким зо 30 років, пішли в небуття. Нам Нивотрудівська громада закупила ось такі гарні, зручні парти. Ми дуже задоволені, що нам допомогла громада, і зараз ми користуємося ними. До «Сонечка» ходять понад 70 дітлахів. Наразі парти зі стільцями оновили у двох групах садочка – у найстаршій та наймолодшій. Так як дитячий садочок у нас функціонує з 80-х років, то деякі меблі вже були застарілі. Сільська рада прислуховується до наших побажань. Поступово поновлюються меблі. Про дітей, які вже здобувають знання у школі, громада теж дбає. У триповерховій Нивотрудівській школі замінили майже 300 вікон та утеплили стіни за технологією вентильованого фасаду. Це дозволяє суттєво зекономити на опаленні. Крім того, полагодили дах. Зараз навколо монтують новий паркан. У школі навчається майже 400 учнів. Половина з них мешкає в навколишніх населених пунктах. За ці роки, за часи децентралізації, це на протязі останніх 5 років виділені колосальні кошти на модернізацію школи, це енергоефективність, це забезпечення учнів меблями, партами, комп'ютерною технікою. І ми маємо на сьогодні таку гарну школу, яка в нас знаходиться в центрі села і є прикрасою нашого села.
У громаді переконані, інвестиції в культуру повернуться творчими здобутками. Серед адресатів допомоги – і Нивотрудівський будинок культури. Зазвичай на свята його зала повна. Нещодавно в закладу замінили крісла. Тепер у планах – оновлення даху. У нас сама більша проблема будинку культури – це тече крівля, перший і другий поверх. В цьому році ми надіємося, що ми зробимо цю крівлю. У складі Нивотрудівської територіальної громади 8 сіл. Серед них і Вільне. Там також приділяють неабияку увагу освітнім закладам. У місцевому ліцеї, де навчаються 120 дітей, цьогоріч оновили перший поверх. Як ми уходили в травні, було не дуже гарно. 1 вересня прийшли, були в захваті від цього всього ремонту. Так неочікувано сталося все. В цьому навчальному році були виділені кошти на наш ліцей на перший поверх. Прекрасне освітлення, гарні стіни пофарбовані, да? Сучасна підлога, і це має естетичний вигляд. Нивотрудівська громада створена у 2015 році. Навколо неї згуртувалося понад 4 тисячі мешканців. За цей час, кажуть у громаді, втілили більше інфраструктурних проєктів, ніж за всі роки незалежності України. Наша Нивотрудівська об'єднана територіальна громада вирішує в першу чергу питання дитячих закладів, питання освіти. Все робиться для того, щоб нашим дітям було комфортно, затишно в нашій громаді. Щоб в подальшому це були жителі, не просто жителі нашої громади, а люди з великої букви. І ми пишатимемося тим, що ми вклали зараз в них свою любов, а вони в майбутньому нам віддячать. Анастасія Вільхова, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Інформація наостанок. До Міжнародного дня туризму, який відзначається 27 вересня, у Дніпрі протягом наступного тижня будуть проводити безкоштовні екскурсії. Їх присвятять різним темам – історії, архітектурі, торгівлі і навіть коханню. З 12 до 18 екскурсії водитимуть випускники школи гідів «Дніпро-Сіті-Вокс». Ще з 27 вересня по 1 жовтня на площі Героїв Майдану працюватиме сувенірний ярмарок з 10 до 20. Заплановані святкова програма та частування. Ще більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media, а сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим і нехай у вашій душі завжди буде сонячна погода.